В меню збалансовані страви, а обід не у столовій, а прямо за своїми партами в укритті. У запорізьких школах, які працюють в змішаному форматі, відновили харчування для учнів початкових класів. Лариса Рябенко, директорка одного з навчальних закладів, де вже запровадили обіди, каже, цього одного прийому їжі дітям вистачає і на подовжений день у школі. Єдиний прийом їжі, але діти коли поїли десь о 10-й годині чи об 11-й, ну вони ж зможуть ще кілька годин повноцінно працювати і перебувати. Це ж не той випадок, коли вранці вони поїли о 7-й і все. От, і чекають, поки їх заберуть і вдома нагодують. Безкоштовне харчування для учнів молодших класів запроваджено вже в 15 навчальних закладах. Його організували у форматі кейтерингу, тобто готують та запаковують обіди за межами школи і вже потім доставляють до навчального закладу, каже секретарка міськради Регіна Харченко. Відповідна підрядна організація встановила в кожному навчальному закладі спеціальну шафу, в якій це харчування розігрівається до відповідної температури. Залучило сюди свій персонал, який забезпечує завантаження і вивантаження з цієї шафи і роздачу на місцях. На харчування дітей з місцевого бюджету виділено 10 мільйонів гривень. Ще 8 мільйонів надала Всесвітня продовольча програма. Вона покриває 50% вартості обіду, за рахунок чого всі учні перших-четвертих класів, незалежно від соціального статусу, отримують його безкоштовно. Перший заступник директора міського департаменту освіти Віталій Лисенко каже, учні старших класів незабаром також зможуть харчуватися у школах, але на платній основі. Зараз ми відпрацюємо нормальну організацію харчування для дітей перших-четвертих класів, а далі надамо змогу батькам, які хочуть платно замовити цю послугу, дітям старшої школи, середньої школи, щоб їм також привозили таку саму порцію, так само розігрівали і так само давали, але за ту ціну, за яке це закуповує місто. Це 95 гривень, 88 копійок. Найближчим часом харчування запровадять в 71 школі, яка працює у місті у змішаному форматі. І безоплатне харчування отримуватимуть близько 14 тисяч учнів початкової ланки, сказав Віталій Лисенко. Анастасія Потапенко, Суспільне новини, Запоріжжя.